Луганщина. Що зараз там відбувається? Давайте так. Спочатку все ж треба говорити про Луганську область, що не трималась, а тримається. Так. Тому що декілька сотень метрів в нас навіть за вчорашній день додалось, які наші військові контролюють, тому що були відбиті певні атаки і певне було просування невеличке, хоча, але там закріпились наші захисники. Це перше. Друге, величезна кількість бавовни сталася на території різних будівель, які займали окупанти. Це там і склади, і боєкомплект, і техніка, і особовий склад. І можемо констатувати, що за минулий тиждень вони втратили десь 400 людей особового складу в різних місцях, але всі вони знаходяться у Кремінні і десь біля сотні одиниць військової техніки, яка так само там перебувала. Тож сподіваюся, що найближчим часом ми почуємо ще гарні новини від наших захисників. Ми також на це сподіваємось, пане Сергію. З другого боку, ми розуміємо, що ворог може докидати свіжі сили. Зокрема, йдеться про новосформований третій корпус. Частину нього вони можуть перекинути, так би мовити, і на Луганщину. Можливо, вже вони це зробили. Перекидають, звісно, намагаються поповнити свої вже такі рідкі підрозділи, але ми ж бачимо, що наступ йде в районі Херсонської області, достатньо потужний збройних сил України. Це ми бачимо по тій інформації, яку надає Генштаб. І я впевнений, що, знаєте, росіян не вистачить на всю лінію фронту від Харківської області до Херсонщини.